Концерн замінив 21 кілометр пошкоджених міських тепломереж. Об'єкти підготували технологічно. Міські котельні мають необхідний запас вугілля. Розпочати опалення мають опівночі 25 жовтня за умови температури повітря не вищої за 8 градусів протягом 3 діб, сказав Олександр Грек. Він також повідомив, що 31 листопада у державі набувають чинності зміни в системі розрахунків за теплопостачання та гарячу воду. Запроваджується обов'язкова абонентська плата 33 гривні щомісяця з однієї квартири без рахування площі. Один особовий рахунок, одна абонентська плата. Якщо у вас дві послуги – опалення та гаряча вода, то дві абонентські плати. Це нова форма встановлення тарифів, нові послуги, нові тарифи. Раніше це було все в одному тарифі, зараз це в різних тарифах. Минулорічна сума боргу запоріжців за спожите тепло становить 1 мільярд 300 мільйонів гривень, повідомив Олександр Грек. 87% мешканців сплачують 100%, 13% мешканців не сплачують взагалі. Тому, коли це аналізується, виявляється, нібито 91% люди трошки сплатили, трошки не доплатили. Але ж це ж не так. І ми робимо це виключно в судовому порядку. Тобто подаємо в суд, виграємо суд, потім подаємо виконавчу службу, приватним виконавцям подаємо та стягуємо цю заборгованість. Тариф за теплопостачання та гарячу воду для населення залишиться на рівні минулорічного опалювального сезону. Різницю між закупівельною ціною за газ та рівнем тарифів для населення – мільярд гривень. Міському бюджету компенсуватиме центральна влада, сказав заступник Запорізького міського голови Віктор Гординський. Центральна влада до цього меморандуму взяла на себе зобов'язання додатково до місцевих бюджетів направити 4% податкового збору і 13,44% від акцизу з пального, виробленого на території України та ввезеного з інших територій на територію України. І на їх погляд, мабуть, цієї суми повинно бути достатньо для того, щоб компенсувати місцевим бюджетом саме усі затрати в різниці тарифів. І як станом на сьогодні, як озвучив генеральний директор концерну «Міські теплові мережі» Олександр Грек, ми очікуємо на додаткову угоду, за якою також буде зафіксована ціна для категорії бюджетної організації.